Je to ďalší diel z série Ukrajinské s jedlím. Venujem sa tu popisu jedla. Ковбасу. Клобасу. Рыба. Риба. Шахи. Шах. Читати. Читать. Ти любиш кашу. Ти маєш рад кашу. Ти любиш кашу. Кіно. Кіно. Читати. Читать. Воду. Воду. Робити. Робить. Вона любить воду. Вона марада воду. Вона любить воду. Макарони. Цестуйний. Актор. Герець. Ковбаса. Клобаса. Каву. Каву. Я не їм кашу. Я не їм кашу. Я не їм кашу. Я не їм ковбасу. Я не їм ковбасу. Він не любить рибу. Он не має рад рибу. Він не любить рибу. Вона має рада воду. Вона любить воду. Я люблю піцу. Де моя піца? Мам рад піцу. Де є моя піца? Ано, мам рад піцу. Так, я люблю піцу. Я не їм ковбасу. Я не їм ковбасу. Вони не мають раді каву, а віно. Вони не люблять каву і вино. Вони люблять кашу, рибу і яйця. Вони мають раді. Вони люблять кашу. Кашу. Рибу. Рибу. А яйця. І яйця. Мій дідусь не любить каву і яйця. Мой старий отець не має рад каву, а яйця. Он не має рад рибу. Він не любить рибу. Маме раді цестовини, масло а піцу. Ми любимо макарони, масло і піцу. Перфектно.